Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Скоро вибори Путіна, скоро 9 травня. Ветерани Росії притомні, не мовчать. На війну, яку розв'язала Росія, відреагував 97-річний ветеран Другої світової війни, виступивши з гнівним викриттям голови Кремля. Відеозвернення ветерана до росіян із закликом не йти вбивати українців з'явилося на каналі «Обдурений росіянин» на YouTube. З перших кадрів стає зрозуміло, що навчений життям, який пережив весь жах Другої світової війни, досвідчений військовий не може мовчати, дивлячись на те, що відбувається. Той, хто пройшов жахіття тієї бійні багато десятиліть тому, закликає своїх співвітчизників не ставати злочинцями і перестати вбивати українців. Послати знову молодих хлопців загинути заради чого? А скільки поранених буде молодих людей, яким буде зіпсовано все життя? Солдат бідний воює не тому, що він хоче воювати, а тому, що його наказують командири. Насилу стримуючи емоції, сказав ветеран. Ветеран зазначив, що знав батька Путіна. За словами ветерана, той був підстилкою німців. Втім, після війни його реабілітували. Він став найжорсткішим КГБшником. Пане командире, одумайтеся. Пане Путін, припиніть цю страшну і непотрібну бійню. Сядьте ви за стіл переговорів і погоріть по-людськи. Не можна перемогти народ, який цього не хоче. Звернувся до влади РФ 97-річний ветеран. Підписники каналу не залишилися байдужими до почутого, залишився під відео численні коментарі. 97-річний ветеран, який пережив окупацію фашистів, зберіг розум людський, зберіг душу, на відміну від цього Гітлера. Коли каже справжній ветеран, сльози на очах навертається. Коли каже ряжений, очі від сорому хочеться ховати. Соромно перед нашими ветеранами за те, що відбувається. Низький вам уклін і здоров'я. А тим часом у Росії ніхто не хоче підписувати контракти на військову службу, йти навчатися до військових закладів. Російське командування може заборонити звільнятися з армії, щоб запобігти масовій втечі особового складу. Про це на брифінгу розповів заступник начальника головного оперативного управління Генштабу ЗСУ Олексій Громов. Хочу зауважити, що керівництвом РФ з метою припинення відтоку особового складу і збройних сил проводиться підготовка до зміни в законодавчих актах у частині, яка стосується заборони звільнення зі служби під час дії воєнного стану або дії так званої спеціальної військової операції, каже Громов. За його словами, у Росії дуже мало охочих серед цивільного населення підписати контракти на військову службу. Також існує суттєвий недобір курсантів для вступу до військових закладів РФ. Втім, наразі схожа ситуація і в Україні. Страшна війна лякає багатьох, як українців, так і росіян. Тільки от Україна бореться за незалежність, а Росія хоче стерти нас з лиця землі. А це зовсім різні речі. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.